секретарю я знову ж таки до сих пір у магазині зброї прапорщик. І після помп я вирішив подивитись напівавтомати. Так, напівавтомат. Але з магазинами коробчатого типу. Тут зараз представлений Вепр 12 молот, 12.76 калібр, зроблено в Росії, до речі. От, я так розумію, це якийсь, можливо, комісія, тому що видно, що затвор трохи пошарканий. Зараз ми побачимо, що воно таке. І ще одна рушниця NATO Engage Armsan, до речі, TF-355. Ось такий карабін, і мені здається, що він легше, чесно кажучи, Вепра. Ну давайте почнемо з Вепра, тому що, якщо звернути увагу, вони фактично однакові. Тобто, я так розумію, що робили якраз цей Армсан на основі цих випрів. Трошки відрізняється коробка, але я думаю, ви бачите, де вона відрізняється. Тобто, тут потовщення для вкладишу ствола, тому що ствол 12-го калібру. Ну і коробка а-ля, як у РПК, ну не будемо на це звертати увагу. Ох, як туго все. Ну, почнемо з зовнішнього огляду. Коробка штампована, Вепр 12, кришка ствольної коробки теж штампована, зверху, я так розумію, чи приварена, чи прикручена планка Пікатіні, але мені таке відчуття, що вона пластикова якась. Хоча ні, ось тут заклепки зсередини є. Так, над затворною рамою зверху є набігаюча така шторка для того, щоб менше було відкрито саму затворну раму всередині. Класично по-клавашовськи рукоятка заряджання заодно із затворною рамою. Ну тут, звичайно, випил в штоці затворної рами для того, щоб 12-й калібр міг вилітати. І, до речі, я хочу перевірити ще, чи будуть підходити магазини від Вепра до турецьких клонів. Добренько, йдемо далі. До 1000 метрів калашовський просто цілик стоїть, розмічений. Ну і сама фігня, на мою думку, звичайно, це глянцеве покриття, такий слизький, блискучий пластик на цівці. Він само собою ще й такий доволі слизький, але поставили щось типу, це не Пікатіні, а як вони називаються, старіються болячка на Пікатіні, поправте мене в коментарях, є два уха антапки на оковці, ну і газблок. Ствол довжелезний, до речі, тут ствол, мабуть, сантиметрів 70. Як мінімум, мабуть, не менше, ніж трошки більше, ніж навіть у помпи. От єдине, що більш компактний варіант, і компактний в плані, що це має ствольну коробку, цівка не довга, і приклад тут не складається, до речі. Щока тут ця двигається, так. Тут можна. Щоку провертається, щока направо-наліво, під 45, вертикально нема, тільки ось сюди є. Таким чином або на інший бік. Посередині нема. Ну, з одного боку зручно, наче цілитись, але дивіться, ось я вкладуюсь, і куди в мене щока попадає. Ну, це зальот. Ну, що від тих товаришів чекати, тут все зрозуміло і так. Так, щека їздить, ось можна натискати, воно тут притискається, але вона переключається і так. На інших зразках, там на турецьких, стоять більш такі сучасні на арочних трубах приклади. Тут труба така, ну, я думаю, це все воно додає вагу. Напівавтоматично, мало не сказав, напіванатомічна рукоятка пістолетна, а трошки нагадує АК-12, мабуть, з цих випрів ви почали їх робити. Так, і тут, здається, є така невеличка затворна затримка. Тут десь кнопочка повинна бути.
казав, не там, не тут кнопочка, ось тут кнопочка для скидання затворної затримки, що доволі цікаво, не зрозуміло, чого в калашів нема такого. Я збрехав, тут приклад повинен складатись, просто що в нього передня частина стоїть ось таким чином, і тут є кнопка складання, але я не знаю, чи він складеться. Можливо, треба трішки вниз або вверх підняти. А може і не складається, хизи. Ну, якщо є оцей важіль, то по логіці повинен все-таки складатись приклад. Але я боюсь собі палець пристібнути, тому будемо вважати, що він складатись повинен, а чи складається, то вже таке. До речі, дублюється з лівого боку важіль для переключення, вірніше, зняття з запобіжника. Але як його доволі важко, до речі, це все робити. Все-таки, як то кажуть, все совєтське, все росіянське, воно страшне. Так, різьба тут на стволі. Не знаю, мені такий ствол не подобається. Є гайка, різьба зовнішня. Я, чесно кажучи, в них не розбираюсь. Всередині циліндр. Чок, якщо і ставиться, то, мабуть, якийсь зовнішнього типу, тобто не такий, як на помпах. Зазвичай сюди ставлять просто ДГК під 12-й калібр. І чим стріляють, ну, не знаю, коли звідси стріляти чи ні, то побачимо. Так, зараз я це відкладу, і давайте перейдемо тепер до Рамсану. І саме перше, що я хочу перевірити, це чи є він магазини Вепровські. Заходить, але не застібається. А, до речі, Рамсановський магазин у Вепр. Рамсановський, все нормально, стає. А чи буде працювати? І педалька скиду магазину доволі маленька, що не дуже зручно. Ну, навіщо цьому глибинному народу нормальні елементи керування, правильно? Зверніть увагу, який кнопка скидання магазину в Рамсана. Пальці не ріже, можна цим пальцем скидати одним зручно, що правою, що лівою рукою. Зроблено як, так, застібайся, як для людей. Тут теж штампована коробка, але посилювач зроблений ось таким чином. Прямий, він окремий, він приварений для того, щоб можна було закріпити вкладиш зсередини. Так, до речі, про шахту магазину я тут не сказав. Вона пластикова, прикручується знизу до коробки. Тут фактично те саме зроблено. А, ну, це є затворна затримка, тобто тут можна натиснути, щоб поставити, а тут скидається. Бачите? Я просто це перший раз фактично взяв в руки калаш 12-го калібру, тому шахта магазина пластикова, тут ще якісь кнопки з боків. Я так розумію, це спеціальні підпружинені елементи, які не дають великого люфту магазину в шахті. Ну, тут люфт теж невеликий, але, і, до речі, зверніть увагу, магазин схожий на вінтерезовський. Вони ж по-своєму там все, завжди. Хочуть, щоб цивільна зброя у них була мілітарного виду. Так, що можна всередині глянути, що це за кнопка. Так, це додаткові елементи, які підпружинюють, магазин тримають більш рівніше. Ну, продумано, класно зроблено. Цівка і накладка на газову трубку зроблена із теж полімеру, але зверніть увагу, що воно
не блищить, як у кота очі на випрі. І планочки Пікатіні є як знизу, так і зверху. У випра тільки знизу. Планка Пікатіні, ствол. Ствол, до речі, трошки коротший, блін, воно може і важче через те. От, приклад коротший, до речі, у випра, але ствол десь майже на 10 см довший. Добре, дивимося далі. Теж штампована кришка ствольної коробки, але тут немає такої шторки, як на випрі. Ні, є, збрехав, вибачте. Просто рама тут більш гостра така зроблена. Так, став на затримку. От рукоятка тут не дуже зручно натискати на скидання затворної затримки, але зараз подивимося, як тут із важелем. Ну, важіль тут трошки легше працює. І, до речі, трошки в мінус можна сказати, що немає з лівого боку дублятора запобіжника. І все-таки отвір зробили тут більше, але це для того, щоб їздила рама. Зараз я спробую відкрити ствольну коробку. Також зверніть увагу, тут є спеціальний пін підпружинений, який не дасть можливості кришці відкритись. До речі, є невеликий люфт на кришці, а на випрі тут місце є. Це, можливо, просто його пролюбили десь. Тому що щіп стоїть, а саме кнопки і пружинки немає. Ну, таке, там ще один випр є, але я вже не буду його діставати, то іначе навіше. От, то хто його здав в комісію, то треба йому питання задати, де ділося. Тут кришка дуже легко, класно, вона натискається, знімається. Так, ось ця шторка, вона присобачена десь на відміну від випра. Ага, вставлена тут не одна, а дві пружини, і між ними вставлена ось ця шторка, яка їздить ось таким чином, ставить на затворну затримку. Ну, УСМ фактично класичного виду калашовського. Можна спробувати розібрати, я калаш вже не став. Так, тут, бачите, пружинка яка коротка. Затворна рама. Мені цікаво, це просто штук, чи він все-таки діючий. Бо, ну, я не підскажу. По ідеї, це газовідводний є. Відводна рушниця. Чуть карабін не сказав, а то б мене заплювали б, мабуть. Так. Збирати треба без магазину, але я все одно, як цапу натиснув, все нормально. Ну, простенька збірка-розбірка для калаша подібного 12-го калібра рушниці. Так, по прикладу, на жаль, тут приклад якраз не складний. В цьому варіанті. Хоча там, по ідеї, повинно бути тут, ну, як мінімум, сантиметрів 60 точно є, а приклад тут складається максимум ось так. Ну, і тут приклад зручніший, я вам скажу. Тут приклад зручніший. Ага. Оце єдине, що трошки не подобається. Довгий хід спускового гачка. Ну, кому треба з магазину навалити, я думаю, там можна буде подивитися. Так, приклад, як я сказав, М-подібного типу на трубі М-подібного типу. Адаптер разом з трубою. Це все пластик, приклад теж пластик. Єдине, що є можливість щічник регулювати. Тобто можна собі поставити коліматор. Можна не ставити. Приклад, до речі, непоганий. Фактично не люфтить. Доволі м'який гумовий тильник. Є куди регулювати. Антапка, до речі, Quick Detach в комплекті. Зараз спробую Quick Detach зробити. Не можу. А, все, зробив. Так, що тут ще цікавого? Ну, в принципі, все, мабуть. Просто хотілося подивитись, порівняти. Як завжди все падає.
Включить, який є енний раз, у мене щось випадає. Ну, зате буде нормально тримати. Тобто, трошки важко і вставляти, і знімати антапку, але буде тримати нормально саму рушницю на ремені. Хоча трошки дивно, ззаду Quick Detach антапка, спереду вуха для карабіну, ну, є такі комбіновані ремні, в принципі. І тут, на жаль, не МЛОК, а якісь незрозумілі порти, і чи можна на них поставити, антапку, невідомо. Ну, я думаю, бачите, під газблоком є пікатінька, до речі, вона випритака є. Можна сюди знизу начепити якусь бокову Quick Detach адаптер, і можна буде складати. До речі, не показав, дивіться, які прицільні, як у РПК. Тобто тут позначок цифр дальності взагалі нема. Ну, зрозуміло, що там від калаша просто із складу взяли і поставили, але тут є регулювання цілика по горизонталі. Ну, вертикаль, звичайно, можна виставляти, якщо ви будете на 300 метрів з 12-го калібра стріляти. Ну, і стандартний мушководом можна, мушковертом можна двигати саму мушку і також по вертикалі її крутити звичайними калашовськими інструментами. Наче все, щось таке із цікавого побачив, розказав. На цьому дякую за увагу. Все є в магазині зброї прапорщик на Січових стрільців. Думаю, і на Чекаленка чи Чекуленка теж можете підходити або замовити. Знову ж таки, повторюсь, хто хоче придбати собі щось подібне, ну, в принципі, з усього асортименту, що є в магазині, можете прийти, сказати, що ви від Андрія Забіла, і отримати знижку більше, ніж стандартно в магазині. Це вже будете питати у менеджера, або звертайтесь до мене, я зведу вас з менеджером, який вам зробить знижечку. Все, дякую за увагу, всім щасливо, удачі, підписуйтесь, діліться, бувайте.